сказати, що цей будинок дуже красивий, один з найкрасивіших у місті Івано-Франківську. Колись це було відділення залізниці, тобто, коли він будувався. Сьогодні це медуніверситет. І дуже приємно, що ми так крок за кроком освітлюємо наші пам'ятки архітектури. Тут біля цієї пам'ятки є катедральний собор, також будинок колишнього соколу напроти. Я думаю, що всі будинки такі мають бути гарними, освітленими. Наступний наш проект – це є досвітити ратушу, щоб вона була красивою, гарною. Особливість цих проєктів, що дуже важкі погодження. Погодження документації, це є пам'ятки архітектури, вони мають певну процедуру погодження, тендерної документації, тому, можливо, воно так і довго відбувалося. Але не зважаючи на це, особливо зважаючи на ту ситуацію, що ця площа буде відремонтована, буде пішохідною, цей будинок, я думаю, що це буде окраса міста Франківська і взагалі окраса України, тому що гості будуть приїжджати і бачити, що місто упорядковується, місто стає кращим.